Ти не припиняють обстріли Херсонщини. За добу росіяни випустили по області майже 300 снарядів. Під удар російської артилерії потрапили житлові квартали, школа та одне з приватних підприємств. По Херсону гатили 6 разів. 3 людини дістали поранень. Кількість атак в області зростає, тож влада просить місцевих евакуюватися. Лише за минулу добу свої домівки залишило більше 60 жителів Херсонщини. У регіоні залишається складна безпекова ситуація. Рада оборони Херсонської області заборонила в'їзд родин з дітьми до низки населених пунктів. Обмеження наклали і на відвідування кладовищ та проведення богослужінь у храмах під час великодніх свят. Ну і докладніше про оперативну і гуманітарну ситуацію в області зараз будемо говорити з Дмитром Плетенчуком, капітан-лейтенантом Збройних сил України, речником тактичної групи «Грім». Він з нами наживо. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю, студія! А напередодні були повідомлення про вибухи в Херсоні. А яка ситуація в місті та загалом в обласному центрі та області на тепер? Як минула ніч? Можу сказати, що відносно тихо, тому що у нас в Херсоні залежить від кількості вибухів. Якщо їх було небагато, це можу сказати, що відносно тихо. Ну і, звісно, від кількості жертв залежить. Вчора один з небагатьох днів, коли у нас не було загиблого, взагалі. І для нас це вже таке маленьке свято, насправді. Пане Дмитре, раніше начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомляв, що наші збройні сили змусили рашистів знизити інтенсивність обстрілів. А де це найбільше відчувається? В яких населених пунктах небезпечно через російський вогонь? Насправді, найбільш складна ситуація саме в населених пунктах, які знаходяться на правому березі. На жаль, ворог продовжує обстріли цих населених пунктів навіть в більш високому темпі, ніж сам обласний центр, навіть з застосуванням авіації. І, наприклад, в населеному пункті Казимис одна тільки авіаційна бомба фактично зруйнувала 9 будинків. Тому там ситуація і так складна, окрім того, там висока мінна небезпека. Це окрема проблема на Херсонщині. І фактично щотижня ми маємо загиблих як серед фермерів, так і серед місцевого населення, яке виходить на околиці сел, де досі можна натрапити на якісь вибухові пристрої. І окрім того, страждають так само і сапери, які намагаються розмінувати ці величезні території. Щодо обстрілів, так, потерпають здебільшого саме населені пункти уздовж правого берегу річки Дніпро. Угу. Якщо говорити про лівий берег, взагалі як поводяться ворожі війська там? Насправді ситуація досить складна. В першу чергу слід зазначити, що вони зараз намагаються виселити місцеве населення. Мова йде навіть про примусову евакуацію до Краснодарського краю. Такі там вони розвішують зараз повідомлення. Шукають лояльних до української влади, точніше, шукають нелояльних до окупантів. Намагаються цих людей у всякий спосіб примусити співпрацювати, поліцейські заходи тривають у них, навіть просто мати телефон вже небезпечно для життя. Тому ситуація там, як завжди, вкладається в одне просте формулювання правове свавілля. Окрім того, слід зазначити, що ми так само постійно працюємо по цілям на лівому березі, ми постійно їх вишукуємо для того, щоб знизити темпи обстрілів міста Херсона. Нам це вдається. Цієї ночі було знищено, наприклад, чергову установку НОНа. Позаминулої ночі так само була знищена гаубиця Єцинт. Тому робота триває. Так, 24/7 працюємо. Пане Дмитре, а наскільки охоче люди зараз виїжджають з Херсонної області? Чи навпаки, можливо, повертаються попри ризики? В яких умовах їм доводиться жити? В Херсоні, знаєте, вже протягом крайніх 2 місяців кількість населення знизилася до того рівня, коли нижче вона вже навряд чи буде знижуватися за умови, що ситуація буде залишатися такою самою, як зараз. І ситуація, в принципі, є сталою. Тому це приблизно 50 тисяч населення, це досить багато насправді. Так, це менше 20% до моменту повномасштабного вторгнення. Тим не менш, все одно людей на вулицях досить багато, і ситуація все одно з обстрілами досить складна саме в цьому сенсі.
щодо жертв серед цивільного населення міста Херсон. На Херсонщині запровадили обмеження на Великдень. Серед них, зокрема, заборона відвідування цвинтарів та богослужінь. Як реагують люди? Чи вони розуміють, що ці заходи заради їхньої безпеки? Ми ж бачимо, що росіяни не зупиняються перед тим, аби вразити скупчення людей, гатять і по лікарнях, і по зупинках. І я думаю, що церкви їх теж не зупинять. Ми сподіваємося, що місцеве населення все ж таки з розумінням ставиться до цих заходів. Вони цілком виправдані. У нас навіть були випадки, коли російські окупанти з лівого берегу просто полювали на цивільних за допомогою дронів і скидали на цивільних і на цивільні об'єкти інфраструктури або гранати, або вогни. Тому що їм складно це робити над позиціями Збройних сил України, вони знають, що це закінчиться. Тому вони намагаються обирати більш легкі цілі. Це не має ніякої військової доцільності, це виключно тероризування. Тому ми сподіваємося, все ж таки, на розуміння місцевого населення, що це небезпечно. І, до речі, були скиди навіть на територію церкви якось на Херсонщині вже. А якщо зможете прокоментувати, лише за останні дні з'явилося чимало повідомлень про оголошення підозр колаборанта. Мова й про трьох так званих співробітників окупаційної поліції Херсонської області і колишньої керівниці Херсонської дитячої установи. А яка загалом тенденція? Зрадники втекли разом з окупантами, коли ті відступали? Чи навпаки спробували там розчинитися серед населення? І, ну, якщо можна, звісно, як їх вдається вираховувати? Ну, насправді, це правоохоронна діяльність. Збройні сили України не долучаються до цього процесу, тому що ми не в Росії, у нас є чіткий розподіл обов'язків між службами. Можу лише зазначити, що цей процес триває, він перманентний. Щодо зрадників, так, здебільшого вони, звісно, розуміли, що їх чекає після деокупації міста. Переважна більшість, звісно, покинули разом з окупантами територію міста Херсона, залишилися або ті, хто чомусь вважали, що їх це ніяк не торкнеться. Ну, це насправді дуже дивно з їхнього боку на це сподіватися. Або люди, які не розуміють, що насправді їхня діяльність підпадає під визначення колабораціонізм. Люди, які, наприклад, працювали в якихось установах і вважали, що це нормально. Тобто це від незнання закону більше. Але, як нам відомо, незнання закону не звільняє від відповідальності. Пане Дмитрію, ще маю от таке питання. Звісно, я не прошу вас відповідати абсолютно точно, але, можливо, просто про враження. Справа в тім, що останнім часом, ви знаєте, багато розмов точиться навколо контрнаступу Збройних сил України. Тож питання, чи готові наші війська морально та технічно? Ну, це компетенція, як мінімум, Міністерства оборони та Генерального штабу. На ваше враження. Пан Дмитро, так, напевно, відключився, так? Пане Дмитре, ви чуєте мене? Так, я вас чую. Так, я думав, що ви таким чином уникли відповіді на запитання. Тож, якщо можна, ваше враження. Справа в тому, що ми зараз знаходимося на цій ділянці виключно в обороні. Тому казати про такі серйозні речі, як контрнаступ, я наразі не можу, насправді. Без проблем. Я і не вимагав від вас відповіді, зрозумійте правильно, але, ну, просто всі хочуть про це знати. Я дякую вам, пане Дмитре, за вашу роботу і за той час, який ви нам приділили. Це Дмитро Плетенчук, капітан-лейтенант Збройних сил України, речник тактичної групи «Грім», бо у нас на зв'язку. Дуже вам дякую за можливості. Гарного дня. Навзаєм. На все добре.